Единственное спасение Украины – это отказ от вот этого искусственного формирования под названием Украина. А то, что сделала Украина, навсегда лишит в моем сознании права этой территории на какое-то самоопределение. В качестве самостоятельной территории они существовать не могут. Одіозний депутат Держдури РФ Мілонов на цей раз заборонив Україні існувати. На думку пришибленого, наша країна – це суто вигадка. Він каже, що у нас не існувало свого етносу, національності, культури ніколи. А в тому, що Росія зараз розгрібає проблеми з Україною, винен Ленін. Любые попытки самостійності України, які предпринимались на протяжении там некоторого времени смутных, тяжелых времен империи, вот, они привели к чему? К полному коллапсу, к полному хаосу. И вот эти вот коммунистические заигрывания с украинской знатью, которые начал Ленин со своей шоблой и продолжили многие другие политики, будем так говорить, и привели к тому, что у нас есть вот эта Украина. Не будь нашего толерантного отношения ко всяким типа Грушевских, не было бы даже самой основы говорить о независимом украинстве и о разновекторности развития украинского и русского народа. Навіть не питайте. Тоді виходить так, що за логікою цього персонажа у русських на головній площі країни лежить труп сепаратиста, який створив Україну та через якого у Росії стільки проблем. Я так бачу, люблять росіяни поклонятися якимось аферистам. А взагалі радимо Мілонову почитати історію, тільки реальну історію, а не ту, що йому надиктовує Путін, та зрозуміти, що Україна існує значно довше, ніж Росія. І наскільки абсурдним виглядає те, що російські політики спочатку вигадали те, що Ленін створив Україну, а тепер вони його ж у цьому звинувачують. Тобто звинувачують плід їхньої хворої фантазії. Умови Росію не понять. Не було б, вот это, не було б навіть самої основи говорити о незалежному українстві і о різновекторності розвитку українського і русского народу, яке провозглашено в качестві офіційної ідеології зараз на Україні. Різновекторність у них. Вони лопухом, извините меня, подтирали, когда слово «разновекторность» придумали, они его даже не знали и до сих пор не понимают, что это значит. Віталік явно погано в школі вчився. Напевно, замість уроків за гаражами лопухи вивчав та читав, що на цих гаражах написано. Інакше пояснити джерело його «брєдні» на тему незалежності України неможливо. Нічого, там на Росії відключення світла почались. Без інтернету та телебачення того і диви. Віталік почне читати книжки та дізнається, що Україна була ще до Росії. Та й буде після Росії. А ще, нехай на дозвілля подивиться, що таке суверенітет країни, її територіальна цілісність та дотримання договорів та меморандумів. Ну, це якщо він лопухом не буде в цей момент підтирати. Почему мы сегодня здесь? Ну, потому что мы всегда со своими ребятами, мы с нашим народом, с нашей страной. Это наше кредо, и никогда никаких сомнений у нас в этом плане не было. Російський співак Валерій Кіпєло остаточно закипів, адже після початку терористичної війни Путіна почав активно виступати за неї та всіляко намагатися пропагувати злочини Кремля, як щось святе та величне. Як бачимо, Валера не зрозумів жодного слова зі своїх пісень. Його кар'єра співака почалася ще з минулого сторіччя, і за цей час він так і не став свободним. Так і не полетів вдалину, як безпечний ангел. І схоже, що в серці у нього не уламок льоду. А цього серця взагалі немає. Інакше, як пояснити те, що він свідомо виправдовує Путіна та радіє вбивством українців? Ба більше, Кіпєло вважає, що Путін робить все правильно. А де ми були до цього? Ну, ми до цього були в Алабіно, були в госпіталях, були на полігонах, були у ребят-десантників. Были в Одинцово, были вот там, где госпиталь находится. То есть мы везде, где только было, у нас приглашали, мы всегда туда с удовольствием ехали. Оу, с таким подходом? Запрошуємо вас відвідати пекло. Направду, доля зетнутих співаків досить цікаво складається. Персонажі вирішили не вигадувати велосипед та просто повністю продалися Путіну. Хтось в 22-му році, хтось ще раніше. Ну і стабільно зараз доє цю кремлівську цицьку. Однак цього їм все одно замало, адже Росія Росією, але ж і в цивілізованому світі хочеться пожити та відпочити від служіння Путіну. Яскравий приклад цього – інший співак ротом Олег Газманов. На
наступному відео Єсаул, смикаючи ногою, явно в дусі свого плешивого шефа, пожалівся на те, що він не може зараз використовувати свою квартиру в Латвії. Я свого літа купив квартиру в Юрмалі, тому що там були постійні фестивалі, да? Нові вагна, і з гостиниці було дещо важко. І що я взяв і купив квартиру, тепер вони мене її віднімають фактично. Я не маю права її здавати, я не маю права приїхати. Ну, я всегда хотів на ній пенсацію, теж не мають можливості приїхати в квартиру. Продати її теж не можу. Це право так платити. Не право так платити. Радимо сусідам Олега підключитися до його крану, до його електрики та спокійно жити. Він своїх не бросає і комуналку заплатить. Много чого я не ожидав, пішло не так. Там друзі, товариші, знайомі, багато люди просто, ну, як правильно виразитися, ну, стесняється, що ли, зі мною спілкуватися тепер. Герой-освободитель, що дивом вижив на так званій СВО та повернувся до себе на болота, зіткнувся з реальністю, причому не телевізійною. Замість честі та поваги його зневажають його ж друзі. Замість виплат, нового житла та автівок – стара халупа. А як же ж підтримка від держави? Хреном, розумієте, як у нас в народі говорить. Можна сказати, що 80% людей відвернулося. Кто-то не понимает, кто-то, блядь, ну, по своим соображениям по каким-то. Кто-то мне сказал, тебя сюда никто не посылал, никаких наград, короче, ничего. Все потерялось, никто ничего не знает. Там молодые лейтенанты, там два или три лейтенанта были в отделе кадров, просто нагло стояли, ржали надо мной, потому что я был на коляске, меня вообще изначально даже в часть не пускали. Ось якраз таки ті, хто кажуть, що його туди не відправляли, абсолютно праві. Адже русских на війну відправляє суто бажання легких грошей та отримання якогось елітного статусу. Але в реальності що? Правильно, терориста з інвалідністю на візочку відмовляються запустити навіть у його військову частину. Що це як не побєда, правда? Операцію мені відложили. Лежу в госпіталі, ко мені приходять, заходять в палату. По-моему, два мужчины и женщина с ними была. Он говорит, типа, вам вот нужен срочно, говорит, типа, тазобедренный сустав. Я говорю, да. Он говорит, типа, ну давайте, говорит, мы вам платно поставим. Бесплатно ставить нельзя, а за деньги, как бы, никаких противопоказаний нет, типа, пожалуйста. Ну, а что мне сказали, типа, ну, вы же сами понимаете, типа, в какой стране мы живем. Ну, как кому нужен вот в таком положении? От кому? Ти диви, і лікарі відмовляються йому робити безкоштовну операцію. Кажуть, політикою треба було цікавитися. Ви ж розумієте, в якій країні живемо. В цьому і є вся суть Путіна та його режиму. Безкоштовно, так це лише телебачення на перші 3 місяці, а далі і за нього треба буде платити. Тільки ось Путін якось не поспішає платити щось росіянцям. Я вже говорив об этом, в совєтське время ніхто не спрашивав. Шльоп, шльоп, шльоп. Все, пішли. Откуда вы и как давно вы в Америке? Я из города Саратов, в Америке. Я с 98-го года, 26 лет. До інших вже не скрепних новин. Перемістимося в Америку, яка настільки загниває останні 30 років, що в неї прагнуть переїхати навіть росіяни. На відео, що побачимо зараз, буде жіночка, яка вирвалася з демократичної Росії ще в 90-х та переїхала жити в обитель зла. Ох уже эти американцы. Какой главный плюс Америки или минус Америки вы для себя поняли? Вы знаете, самый главный плюс, который я для себя поняла, это то, что в этой стране очень много уделяется внимания и помощи пожилым людям, тем людям, которые, в принципе, даже и для этой страны не сделали ничего. А на Росії теж приділяється увага пенсіонерам, які не зробили для країни геть нічого. Ви здогадалися, про кого мова? Но в силу своего возраста им уделяется такое колоссальное внимание, которое я благодарна этой стране за то, что она моих близких, там, родителей моего мужа, ну, они там здесь работали, там, мою маму, протектует так, что, ну, я не знаю, я благодарна этой стране вот только за это. А як протекте, цікаве слово, як протекте своїх пенсіонерів Росія відомо усім. Вони живуть у халупах та люблять Путіна просто за те, що він є. Навіщо захист для людей в тій країні, в якій на цих людей всім байдуже? Там руйнуються будинки, без прильотів просто падають, адже за ними ніхто не доглядає. Це ж вам не Америка? Мінуси, да, послушайте, ми ж не сліпі, ми не це, ми все бачимо прекрасно, все, що відбувається, і все, що твориться. І я от іду з шопінгом, за який я заплатила немножко більше, ніж там, допустим, год назад, там, да, или там 2 года тому назад. Ми всі, понимаете, всі в адеквате. Но тем не менее, в этой стране, на мой взгляд,
гораздо больше плюсов, чем минусов. Ну, почекайте, на Росії теж пенсіонери ходять на шопінг. Ну, ось, наприклад, купують просрочку на блошиних ринках, і там теж ціна зростає. Правда, в Америці просрочку роздають безкоштовно, але це вже інше. А ще у русських є народна розвага – влаштовувати бійки за сміття зі сміттєвих баків, а потім комусь його намагатися продати. Все це ми до чого? Та, власне, до того, що ті росіянці, які вчасно зрозуміли вектор руху своєї країни та змогли звідти виїхати, зараз живуть нормально, а решта... А решта неважливо. Ребята, ми зараз знаходимося в Алпайн, штат Нью-Джерсі, і хочу вам показати дом нашої всіми відомої російської ведучої, доктора Єлени Малышевої. А тепер ще про тих пенсіонерів, які, ну, дуже люблять Росію-матушку. Настільки люблять, що купують маєтки в США за мільйони доларів. Зараз мова піде про відому російську лікарку-ведучу, божевільну Єлену Малышеву. А ми продовжуємо. Нормальний ли є? Іменно з таким вопросом приходять к нам наші телезрителі. Дівчина в Штатах показала, на що витрачала ця притрушена персонажка свої кровно зароблені рублі. Ось так от виглядить її особняк. Здесь нельзя заходить. Здесь везде камери, частная территория. В прошлый раз парень, который пытался подснять дом, была вызвана полиция. Вот так вот выглядит дом народного доктора. Как вам такие хоромы? Це просто хазяйка палацу переймається, що її скрепні фанати раптом побачать те, які умови для життя вона собі створила в Штатах та знімуть на відео, а потім опублікують в соцмережах. Тому охорона і в'яже одразу тих, хто намагається щось зафільмувати безпосередньо поруч із будинком. Хоча, коли русських в'яжуть за зайві слова, їм не звикати. Да. Трошки інформації. За деякими даними, цей маєток має площу в районі 1100 квадратних метрів. В ньому є приблизно 20 кімнат і коштує він всього-навсього в районі 8 мільйонів доларів. Це більше 600 мільйонів рублів, якщо за курсом сьогодення дивитися. В Google Мапах, до слова, будинок повністю заблюрено, засекречено. Напевно, хазяйка маєтку дійсно гарно постаралася приховати цю інформацію від широкого загалу. Просто патріотка Росії дуже не хоче, щоб її патріотичні громадяни могли зайти на карту, відкрити цей маєток та помилуватися патріотизмом. А так воно завжди в русських. Тільки на камеру та по телебаченню гучно кричать про патріотизм. А насправді будують будинки деінде, аби не в Росії, бо знають, що ця країна приречена. Це була програма Breaking Russia. З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту. До зустрічі!